розчарувати. Ніяких суттєвих змін в організації державної вступної кампанії 2013 року порівняно з цим роком не буде. Тому що правила державні вступу до вищих навчальних закладів удосконалюються лише технічно, а саме головне, вони третій рік поспіль будуть абсолютно стабільними. Терміни вступної кампанії не зміняться. Документи будуть приймати всі вищі навчальні заклади 31 день з 1 по 31 липня включно. Друге. Розширено діапазон мов національних меншин, якими можуть оприлюднюватись правила прийому до вищих навчальних закладів. Третє. Вступники мають право подавати сертифікати цього року і попередніх років. Тобто людина може вступати за будь-яким сертифікатом зовнішнього незалежного оцінювання за всі 6 років роботи цих сертифікатів. Наступне. Передбачається також подання заяви в електронній формі в цьому році поки що на бажання абітурієнта. Відмінність. Зможуть подати електронні заяви вступники не тільки за освітньою кваліфікаційною програмою бакалавра, а й при вступі на навчання для здобуття рівня молодшого спеціаліста на базі атестату про повну середню освіту. Тобто електронні можливості розширюються для тих, хто буде йти в коледжі, в технікуми, відокремлені підрозділи університетів на базі повної середньої освіти. Наступне. Рейтингові списки, як і в цьому році, накази про зарахування в усіх вищих навчальних закладах, незалежно від форми власності і підпорядкування, будуть формуватися приймальною комісією лише з даних єдиної державної загальнодоступної електронної бази системи освіти. Ну і, звичайно, в цій системі може працювати і будь-який абітурієнт, його родина і громадські спостерігачі. Тобто абсолютно уніфіковано. Наступне. Зберігається, що будуть додаткові бали для переможців всеукраїнських олімпіад, як і в цьому році, і переможців заключного етапу відкритого захисту робіт Малої академії. Але є уточнення. Бали в Малій академії будуть зараховуватися лише, якщо профіль секції, в якій вони захищали свої роботи, відповідає обраному напряму підготовки вищому навчальному закладу. Тобто історія краєзнавства – це історія, мова література – це філологічні, математика для математиків. Не можна виграти заключний етап Малої академії по математиці і піти на міжнародне право. Не можна виграти по хімії і потім піти на філологію. Тобто бали будуть лише в тому випадку, якщо і робота в Малій академії, всі три етапи, і відкритий захист роботи співпадає з обраним фахом в вищому навчальному закладі. Новий закон в Україні був прийнятий, змінена редакція про правовий статус іноземців. Так от ми це враховуємо. Іноземці, особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, матимуть право на здобуття вищої освіти за кошти фізичних і юридичних осіб, якщо інше не передбачено законодавством. Мається на увазі міжнародно-правовими договорами України, які ратифіковані Верховною Радою і передбачають обмін студентами на державному рівні. Тобто розширяються можливості для іноземців. Ну і врегульовано в цьому році ця новація. Порядок зарахування вступників на навчання за кошти фізичних і юридичних осіб. Для всіх абсолютно без винятку вищих навчальних закладів цей порядок уніфіковано, що також урівнює права всіх абітурієнтів, які виявлять бажання навчатися за контрактом. Що я маю на увазі? В цьому році ми разом з громадськими спостерігачами викрили деякі прикрі хитрощі, в тому числі і провідних вищих навчальних закладів. До завершення зарахування за кошти державного замовлення, починають брати заяви і оформляти контракти. Це неприпустимо, це просто намагання, користуючись певною розгубленістю батьків там, або молодих людей, ну так би мовити, незаконно наповнити скарбницю університету. Тепер це передбачено, уніфіковано. Тобто спочатку повністю по конкурсу з єдиної державної електронної бази освіти заповнюються всі місця державного замовлення, і лише після того приймаються заяви на навчання за контрактом. Так, ну і трошки скажу, що зовнішнє незалежне тестування, оцінювання в цьому році. Значить, пробне вже відбулося для тих, хто бажав, і зараз